Не менше вражень, аніж за кордоном, обіцяють цього року туристам у Вінниці. До відомих маршрутів додасться новинка – екологічна стежина. Її проклали в парку Дружби народів. Ростуть там навіть оцтові дерева, рідкісні для України. А ще є дерево щастя. Годинна подорож природнім дендрарієм безкоштовна. Аби туристи не заблукали, гіди видаватимуть їм путівники. Екологічною стежкою прогулявся наш Вадим Потатуєв. Унікальна алея оцтових дерев росте у парку Дружби народів. Свою назву рослини отримали за вміст дубильних компонентів у своїх листях. На смак схожі на оцет. Для Поділля ці дерева непритаманні, вони ростуть в Америці і Канаді. Чимало людей, прогулюючись оцтовою алеєю, про це так і не дізналися б, якби не новостворена екологічна стежина. Проект допомагає вінничанам більше дізнатись про природу свого міста. Ну, це цікаво, тому що дізнаєшся багато чого з нового. Знаєш, наприклад, є така оцтова алея, про яку, можливо, чув, але просто не помічав. Є, ну, конкретно розповідається про якісь дерева там. Ну, це цікаво буде послухати і дітям, і дорослим. Такі заходи, як цей, навчають дітей відповідальності за збереження природних екосистем, за охорону природи. І я вважаю, що кожна людина повинна зробити свій внесок у охорону довкілля. Буклети-путівники – безкоштовний презент всім відвідувачам парку Дружби народів. У них схема маршруту та коротка інформація, яка стосується екологічної стежки. Щоденно люба з екскурсій, яка проводиться в Вінниці, вони можуть зайти, взяти в нас ось такі буклетики. І провести самостійно. У нас є карта, і можна пройтися по парку і побачити його прекрасно, що тут знаходиться і що є на цій алеї. Привабити туристів – ще одна мета науково-екологічного проєкту. Його включили в Вінницьке Золоте кільце, музей Пирогова, екостежина та світло-музичний фонтан. Окрім того, екостежка стане дослідницьким центром для молодих природознавців. На перспективу тут заплановано в парку Дружби народів створити такий центр екологічної освіти і виховання. Тобто центр, де зможуть прийти будь-які відвідувачі парку, познайомитися, по-перше, за все, з охороною природи, а з іншої сторони, познайомитися з питаннями енергозбереження, енергоефективності, які можуть бути методи використовувати з ними в своєму господарстві. Екостежка – це лише один з напрямків масштабного розвитку парку Дружби народів. Його реалізують за грантові гроші. У подальшому на стежині планують висадити екзотичні рослини з ботанічного саду та музею садиби Пирогова. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта».